Привіт, дорогі глядачі каналу Мирослав Солонар. Наша довгоочікувана гостя, екстрасенс, відьма-некромант Марія Тиха. Маша, рада тебе бачити в доволі такий пізній час. Взаємно, привіт. Це, знаєш, дуже символічно, і наші, напевно, глядачі трошечки будуть сміятися, що ми з тобою пишемо це інтерв'ю опівночі. Ну, але це випадковість, тут, власне, є проблема з електроенергією, тому взагалі добре, що ми сьогодні зустрілися. Розкажи, будь ласочка, який твій сьогодні настрій, і взагалі, чи дивишся ти, знаєш, такою впевненістю у завтрашній день? Ну, дивись, настрій, як тобі сказати, бувало і краще, бувало і гірше. Зараз більш-менш нормальний, нейтрально. Ось, тому що вже, ну, звикло. Розумієш, вже всі підстроїлися до графіків, вимкнення світла, намагаєшся встигати завжди і всюди. Тому якось буде, все буде добре, в будь-якому випадку. Я кажу, краще посидимо без світла, без води, але не будемо під роснею. Це найголовніше. Розумієш? Слухай, золоті слова. Так, так. Зараз, знаєш, дуже багато людей непокоїть, особливо тих, хто живе в українській столиці, в Києві. Говорять про тотальну евакуацію. Наша влада до неї готується, власне, говорять постійно про повний блекаут української столиці, про те, що не буде світла, води тижнями. Як ти вважаєш, от можливий такий сценарій, що на українську столицю от накриє оцей повний блекаут? Ну, дивись, я про це вже думала. Скажу так, не думаю, що буде повний блекаут, але ж буде загострення. Так? Потім трішки звикнемо, буде покращення, потім загострення. Тобто я вважаю, що буде наприкінці всього цього якийсь баланс. Тобто якось все ж таки ми вийдемо з цієї ситуації. Розумієш? Зараз поки загострення, бачиш? У світлі. Давай подивимося, чи буде повний блекаут, але я сумніваюся в цьому. Ні. Ні, повного блекауту я не бачу навіть по картам. Тобто я ж кажу, що буде збалансовано. Так? Ось те, що зараз відбувається, воно якось у не найближчий час, але ну, скоро, так, воно якось збалансується. Тобто ми якось знайдемо вихід з положення цього. Я так розумію, що тут просто рицарь Пентаклів впаде. Бачиш, і зірка з десяткою мечів. Тобто це саме світло, так, яке обмежують. Чому? Через те, що я так розумію, що пошкодження є, які не можуть залагодити до кінця, тому що дуже багато грошей йде на те, щоб залагодити це все. Але, знову ж таки, я вважаю, що ми з положення з цього вийдемо. Дев'ятка пентаклів. Ми розберемося. Щось таке буде відбуватися. Будуть якісь додаткові міри, якісь додаткові закупи, чогось. Я не знаю, просто не розбираюсь в цьому, так? Але якісь додаткові закупи, підключення і так далі. Якось ми з цього положення вийдемо. Тобто я коли ми вийдемо з цього положення? От що ти бачиш? Тобто, скільки оце триватиме, що це, знаєш, ну, по півдня немає світла, води, ну, це ж теж ненормально зовсім. Найголовніше – пережити зиму. Дивись. Тобто падає осінь, так, осінь у нас така, по шестірці кубків, ну, я би сказала, з обмеженнями деякими, саме зима, верховна жриця, тобто це саме баланс. Тобто якесь рішення буде прийнято все ж таки, і на весну падає карта миру. Тобто тут вже взагалі, ну, знаєш, якось вирівнялось все, завершення йде. Тобто я, ну, вважаю, що я все ж таки, як, ну, і в це дуже складно повірити, так, я розумію. Але мені здається, те, що я відчуваю, що все ж таки якесь рішення буде прийнято саме для збалансування цих ось, я не знаю, якісь додаткові там витрати, кудись кошти, якесь підключення, щось додаткове буде зроблено.
Я так розумію, що наша влада радиться саме зараз з партнерами іноземними, як краще зробити, тобто як вийти з ситуації. Якось будемо виходити. Тобто, ну, нема такого, що вони зараз сидять просто мовчки і все. Ні. Це не так. Вони роблять, вони домовляються, вони щось продумують. Тобто, це правда. Так, мене також дуже сильно бентежить те, що в одному районі Києва світло є, так, завжди, в будинках. В іншому немає ніколи. Але ж просто люди питали, чому так, тому що деякі райони, деякі будинки, які там, так, ось, ніколи не вимкають, вони підключені до станції, яка знаходиться чи біля лікарні, чи біля чогось такого, що просто... Біля об'єкту критичної інфраструктури. Так, розумієш, тобто вона, ці будинки, які не вимикають, вони підключені до лікарень і так, критичної інфраструктури. Тому давайте не будемо заглядати до рота до сусіда, добре, і не будемо просто, ну, такі свині. Чому нема, а в нього є? Так не можна робити. Так не можна. Ми зараз знаходимося всі в одному положенні, в одному. Всім складно. І цим людям, які зі світлом сидять, і тим людям, які без світла сидять. Всім. Тому треба, мені здається, якось підтримувати один одного. Все ж таки. Не впадати в паніку. Все буде добре. Ми зараз пишемо з тобою інтерв'ю вже ввечері понеділка, 7 листопада. Кожен початок тижня, починаючи з 10 жовтня, починався з ракетних обстрілів Російської Федерації. Ну, от якось так от воно було все дуже паскудно. Розкажи, от, будь ласка, з чим ти пов'язуєш те, що цей понеділок, 7 листопада, русня не била по Україні? Якщо чесно, я вважаю, що саме цього понеділка вони не били, тому що вони зараз перегруповуються і збирають сили, накопичують. Вони чекають на ракети з Ірану, правда? Я думаю, так. Так. Тобто, те, що по моїм відчуттям. А чому взагалі так, ось знаєш, такий сценарій, чисто понеділок, так, обстрілюють. Чому так? Тому що цей, хто він там, майор, полковник, генерал, хто є, генерал, да? Суровікін, чи як його там, він щось дуже схоже з маніяком, садистом, так? Тобто, чому так? Тому що він... Ми вже колись дивилися в іншому розкладі, на іншому каналі, я казала про те, що він психологічно намагається задавити націю, нас, так? Він психологічно намагається надавити, і хочеш не хочеш, психіка твоя вже реагує на кожен понеділок, тому що ти розраховуєш на те, що ракети будуть летіти, так? Тобто люди вже просто панічно бояться понеділків, вони вже готуються, це дуже сильно б'є по нервах. Дуже сильно. Тобто він заганяє в куток, бачиш, тим, що б'є по критичній інфраструктурі, вимикає світло. Тим, що кожного понеділка вони нам тут салюти влаштовували. Він просто намагається, як маніяк, свою жертву загнати в куток. Ось що він робить. А зараз, чому в понеділок вони не стріляли, давай подивимося. Але я вважаю, що там вони готуються просто. Чому вони не стріляли в понеділок по Києву? Покажіть, будь ласка. Ну, взагалі, по Україні. Сьогодні ж не стріляли нікуди, ні? Не дивилися. Сьогодні не було прильотів. Взагалі. Дивись, так. Тут саме вони збирають. Колосниця падає, десятка жезлів. Вони збирають сили. Накопичують сили. Тому що дуже багато втратили. По п'ятірці кубків дуже багато втрат. І саме втрат не тільки з зброї, а ще й армії. Там зараз взагалі якесь іде переформування, дивись, що ще. Тобто я спитала, що саме від нашої уваги відвернено, так, по сумірці кубків. Тобто і саме тут показало те, що не тільки купівля йде ракет і так далі, так, а ще купівля саме людей по трійці кубків. Це люди, це армія, це їх зброя і дурак, чуп, так? Тобто це дурень, це саме армія, але яка ж армія? Нуляча. Тобто це хлопці, які взагалі не вміють навіть воювати. Все, на що вистачає грошей. І багато грошей туди йде. Дев'ятка пентаклів. Тобто вони закупають нове м'ясо. Розумієш, так? Щоб на війну відправити. Тому так, там зараз просто йде в них підготовка, я б так сказала.
не було часу у них на понеділок. В Росії просто величезні втрати на фронті. Щодня гину там 500, 600, 800 російських солдат. Ми це чуємо із зведень Генштабу. Ну це просто цілими батальйонами, да? Вони втрачають свою армію. Скажи, будь ласка, а що взагалі в Кремлі? Куди вони дивляться? Вони взагалі розуміють, що це геноцид російського народу відбувається? Зараз подивимось. Ну, мені взагалі здається, що їм, вибач, насрати на свою армію. Ти ж знаєш. Вони ж за стінами сидять в Кремлі. Їм все одно. Це ж не їх дід, це ж не вони. То яка їм різниця? Що взагалі думають в Кремлі по цьому поводу? Що відправляють на смерть своїх воїнів. В кавичках. Воїнів, да. Це точно. Ваньків. Угу. Ну, дивись, так? Так, вони знають, вони знають. Бачиш, імператор падає, це саме військові генерали, які стоять на верхушці. Вони знають про те, що вони втрачають гроші по п'ятірці Пентаклі. В них немає ні одягу, ні зброї, нічого. Так, вони знають, що вони втрачають по справедливості, до речі, вони втрачають свою армію. Вони знають про це? Вони знають. І, до речі, зараз в них якісь маневри, чи стільки мечів. Це відступні маневри. Я так розумію, це направлення Херсона, тому що сонце. Тобто там, де море. Це все фейк. Це все блеф, як то кажуть на російській мові. Тому що я вважаю, що як тільки вони здадуть Херсон, як тільки вони будуть відступати, вони хочуть щось зробити там. Тобто якось чи це буде котел для ЗСУ, чи це буде чимось вони закидають нашу армію, щось таке. Тому що тут, я ж кажу, чітко продуманий план, я це по картам вже дивилася, прям чітко випало. Чітко. І ще я казала про те, що вони, коли тікали з Прип'яті, я це казала на інших інтерв'ю, але ще раз повторюсь, коли вони тікали з Прип'яті, вони закупали десь щось саме з хімікатів, з хімії, тобто щось таке отруйне, яке в повітря дає смог. Так? І мені здається, що, не буду казати здається, я вважаю, да? Я вважаю по своїм відчуттям, що це щось зв'язане саме з цією брудною бомбою, про яку вони казали. Пам'ятаєш? Брудна бомба, так, яка була? Це, да, була ця така конспірологія. Це оця байда, яку вони загубили і закопали в лісах. Це Прип'ять, це... І ще я вважаю, що вони будуть намагатися відкривати другий фронт. Тобто Запорізьке направлення, десь там. Вони це обговорюють. Тому що я бачила картинки, мені показували деякі. Це саме Запоріжжя. Ось. Ну, це така важлива інформація, щоб просто не забула сказати. І... Так, а яке інше питання там було в тебе? Тепер дивись, питання от таке. От. Якого хрена, да, мобілізовані, попри всі втрати, все одно пруть в Україну? Давай. Ну, просто, бо це тут уже, знаєш, у мене слів не вистачає. Тобто вони бачать, що їх тут чекає смерть, і все одно вони сюди йдуть. Там багато завербованих, бачиш? Багато завербованих. Тому що саме дурень, коли випадав, це можуть бути ці алкаші, це можуть бути ці наркомани, це можуть бути оці блазні, яких вербують, так? Це Вагнер цей. І потім відправляють. Це Пригожин. Цього групування Вагнеру. Це. Так, чому вони йдуть на смерть? Ну, бачиш, дуже також двояко. Чому? Тому що не всі йдуть. Тобто зараз там... Саме у населення, саме у армії зміни. Чому зміни? Тому що багато смертей. Тобто тут падає п'ятірка мечів, це карта пораження. Поразки. Поразки, так. І тому саме через це багато людей намагаються відкосити від армії, тому що шестірка мечів падає. Багато людей намагається відкосити.
Багато людей намагається заплатити за справки, за все інше. Але ж все одно, тобто, бачиш, мобілізують по трійці кубки. Тобто немає. Мобілізують. Так, я не можу сказати, що вони там прям масово йдуть. Ні, якраз таки масово вони намагаються валити за кордон, там руки ламати, ноги ламати. Тобто немає такого, що вони прям хочуть. Ні. Тут зараз зміни. Вони розуміють, вони, ну, там ж не всі сліпі, вони ж розуміють, що щось не те. Щось не те. Ще й карта правосуддя перевернута. Тобто деякі вже розуміють, що це взагалі ніяка не спецоперація, а війна нарешті. Правосуддя перевернуте падає. Тому... Хочеться, Марія, тебе ще запитати про російських генералів. Спочатку повномасштабної війни дуже часто згадували таке ім'я та прізвище, як Валерій Герасимов, да? Це, власне, начальник Генерального штабу Російської Федерації. Він там навіть приїжджав на український фронт, правда, попав під обстріл, да, Збройних сил і швидко дуже злиняв, на жаль, вижив. Проте зараз про Герасимова щось взагалі нічого не говорять. То що, російський генерал здувся? Що ти скажеш? Так, взагалі де він? Де воно пропадає? Ну, він живий. Це точно. А до речі, його ж зняли, так, здається, з посади? Ну, він все одно наразі залишається начальником Генштабу, але просто уваги йому ніхто не надає. А я чому питаю? Тому що, бачиш, п'ятірка пентаклів імператор. Тобто йому... Його чи зняли, чи відсторонили від обов'язків якихось, чи зняли з виплат. Тобто йому переконано вже... усунули, я зрозумів. Так, його якось так, знаєш, ось дестабілізували, як то кажуть, десь там прибрали. Тобто він є там для галочки, але ж його там скинули кудись і зробили зміну. Тут якийсь інший зараз керує всім, тому що падає інший, молодший чоловік. Його змінили, чило на мило. Ось і все. І бачиш, також вісьмірка мечів впаде. Це обмежені. Його обмежили саме в чому? У владі. Коли жезлів падає, це саме влада. І в чому ще? Двойка кубків. Це зв'язки. На українській мові намагаюся зв'язки. Саме зв'язки. Тобто зараз якось він так... Є, але я ж кажу, що просто він, не скажу, що якісь рішення він приймає. То зараз там зміна, зачистка йде, переворот. Це як Шойгу, ну, на цього Суровікіна, тобто там такий, Шойгу також є, але він якось так, блін, щось там як клоун виступає, потякає і все. Да, після рішення там другого чи третього серцевого нападу вже. Ну бачиш, да. З усіма так генералами буде, які сують свого носа справу України. Бачив цю картинку, там в інтернеті колись була Шойгу. Серце болить за Україну. Це так, да, це символічно. Це, знаєш, облетіло вже всі тільки можна мемофабрики. Маша, дуже тобі дякую. Дорогі глядачі, ви були на каналі Мирослав Солонар. Не забувайте підписуватися на інстаграм Марії Тихої, екстрасенса, яка сьогодні нам багато чого цікавого розповідала разом з її котом. Да. Кота ще наразі інстаграму немає, але скоро буде. 100%, так. Да.